Максим Беспалов народився у Дніпрі 19 серпня 1983 року. Представник рідкісного для України заняття – професійний мандрівник. У дитинстві мріяв стати письменником, і ця мрія також збулась. У 2005-му закінчив факультет журналістики Дніпропетровського національного університету. Автор блога в живому журналі під псевдонімом «Січеславець». Працював на телебаченні. В 2013-му став прочаною, здійснив паломництво шляхом Святого Іакова до так званого краю землі – мису Фіністерре. Автор кількох книг. Наразі живе у Львові. Працює в Акуна Матата Експедішнс. Водить людей в незвичайні мандрівки. Вітаю, шановних глядачів 9 каналу. Знову в ефірі наш проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова, і сьогодні в мене в гостях пан Максим Беспалов. До тебе часто звертаються пан? Ну, зараз частіше, тому що зараз півтора роки, як я переїхав до Львова, і там, звісно, пан і пані – це звичайне звертання до незнайомої людини і до знайомої людини так само. Треба сказати, що пан Максим Беспалов – письменник, блогер, мандрівник, професійний мандрівник. Навіть є така професія, зараз ми про це поговоримо, як це взагалі може бути. Да? Дніпропетровець, колишній? Дніпрянин. Колишній чи перманентний? Чи перманентний, ну не можна стати колишнім дніпрянином. Січеславець. До речі, я познайомилася з тобою віртуально спочатку, як, мабуть, багато дуже людей, тому що всі читали живий журнал, Live Journal, де у тебе був блог, який називався «Січеславець», так? Давно це було? Давно це почалося? Чи існує цей блог зараз? Блог почався у 2005 році, коли мені хотілося кудись писати, незважаючи на те, що я був журналістом, працював як журналіст, хотілося кудись писати для себе. І якось він на початку був дуже кволим, потім розгортався, і десь у 2011-му чи 2014 роках це був дуже активний і дуже популярний. Перше есе своє ти пам'ятаєш у блозі? Написав «Всім привіт, мене звати Максим». Ні, перше есе було, що ми з друзями кудись пішли гуляти пити, я про це розповідав. Ага, тобто да. Мандри… І невеличкий допис такий був. Все-таки мандри, короткі, локальні мандри. Мандри в парк Глоби, так. Ти народився в Дніпрі. В Дніпрі. Твої батьки мають відношення до мандрів? Ні. Мама народилася у Дніпрі, батько народився в Воронежській області, але вже там десь 10 років живе в Україні, в Запорізькій області, а десь років з 18-19 живе в Дніпрі так само. Угу. Тобто вони не мандрівники? Не мандрівники. Вони такі осідлі люди. Так. Чим вони займаються? Ну, вони може, і хотіли б мандрувати, але поки нема такої можливості. До того не було такої можливості, хіба що поїхати десь на море, чи там кудись до Львова поїхати, зараз до Львова їздять, тому що я у Львові живу. Займаються вони робочі люди, мати інженер і батько робочий на заводі. А ти журналіст за фахом? Журналіст за фахом. Закінчив Дніпропетровський університет? Да, факультет систем та засобів масової комунікації. Чому туди пішов? Тому що не знав математики? Ні, я вчився в математичному класі, тому математику я знаю. Розвінчуємо міфи. Да, і математику знав краще за всіх в нашому класі. І, звісно, коли я вирішив піти на журналістику, вчителі математики казали: «Ну, ти що, з глузду з'їхав? Яка журналістика?» «Ти нас предав». Да, «Ти нас предав, але я з дитинства, там років 7, може раніше, мріяв стати письменником. Звісно, освіти письменника у нас немає, є там, звісно, в Москві літературний інститут, але у нас немає такої освіти, і найближче до того була журналістика. І як компроміс до мрії була журналістика». Я не уявляю собі, як можна в дитинстві захотіти стати письменником. Ну, я розумію, якісь такі ужиткові речі, як то там пожежний, там поліцейський, да? Ну космонавт, це ясно, спортсмен, наприклад, видатний. Ну те, що перед очима, те, що медіастар, як ми зараз кажемо, ну актор, співак. Так? Як можна захотіти стати письменником? Ну а як мрія стати актором чи співаком, чим вона відрізняється від мрії? Вона візуалізована, розумієш? Це от не візуалізація мрії так само.
Ну, в дитинстві всі читають книжки, так. Чи читали, коли це було модно, коли я був дитиною. Зараз знову повертається у моду. І всі читали книжки, і я хотів стати, хотів писати книжки. А ти уявляв книжки. Собі, як це, цей процес? Що ні, так, звісно, таке не уявляв, але якісь віршики я там вже в років 7-8 писав. Я пам'ятаю, добре пам'ятаю, 92-й рік, мені 9 років, і я написав кілька віршиків. Я їх записав на аркуш А4, написав «Максим Беспалов, вірші», ну, «Максим Беспалов, стихи». І ходив по вулицях і продавав цей аркуш, ніби своя книжка. Скільки років тобі було? 9 років було, 92-й рік. Такий підприємливий. І люди дивились на це, сміялися, давали мені карбованець. І казали, але ти собі збережи. Ну, брали цю книжку, але ти собі так само збережи ці вірші. Потім станеш дорослим, будеш сміятися, будеш що згадати. От я ну, дорослий, ти, мабуть, не мрій... за вірші, а платили за твою дитячу ініціативу. Так, так, звісно, так? Звісно. Тому що віршики там були ніякі, звісно. Але ну, вони думали, що дитина виросте і мрія зникне. Дитина виросла і з мрія не зникла. Ну, вони про це не знають, а раптом хтось зараз дивиться, чує, думає, гугли, боже, щодня, нічого може, собі, це може ж той малий, в якого я купив того аркуша. Я такий мав рацію, думає людина. Уявляєш? Через 100 років продасть за мільйон доларів. А до письменництва чим ти хотів займатися? Ну, були ж мрії зовсім якісь такі наївні, первісні. Ну, знаєте, я розповідаю, в мене є така приказка про себе, що я в дитинстві мріяв стати письменником, мандрівником і містером Олімпії. Ну, містер Олімпія – це такий найвищий в світі бодібілдерів титул. І потім ще додавав і королем. І зараз я розумію, що можна, скоріш за все, виконувати дві з цих мрій, що на все інше, щоб три, це вже не вистачає часу, сили натхнення. Ну, якби ти став містером Олімпії, навряд ти, чи ти став би письменником, хоча мандрівником, ну, в певному сенсі, але б ти мандрував би за необхідністю, скажімо так, а не за бажанням, бо їздив би на якісь там змагання, так? Ну, врешті все ще не складається, все складається на краще. То ти думаєш, що ти можеш ще стати містером Олімпії? Ні, містером Олімпії ні, але те, що я став мандрівником і письменником, я дуже-дуже довольний. Я, ну, мрії здійснюються, але тут той випадок, коли не краща дорога до мрії, хоча дорога так само чудова була, ну, мрія ніколи не здійснюється постійно. От я став письменником, але ж, ну, от вийшла в мене там друга і третя книга в моєму житті, але ж це, ну, це ще не досягнення мрії, це просто якийсь проміжний ітог, да, там проміжна точка. І далі, ще далі піде, і подивимось, куди це заведе. Станція пересадки. Станція пересадки. Будемо так вважати. Ну, до речі, колись, мабуть, буде повне зібрання творів Максима Беспалова, або там Січеславця. Ти пишеш під псевдонімом, чи ти пишеш під справжнім ім'ям? Ну, колись я думав, що буду писати і видаватися під псевдонімами. Перша моя книга вийшла під іменем Максим Січеславець, але зараз я зрозумів, що потрібно видаватися врешті під своїм справжнім ім'ям. Батьки дали тобі ім'я Максим, це значить величайший, найбільший. То і мрії у тебе такі глобальні, да? Стати найкращим професійним мандрівником. Є така мрія? Ну, що таке найкраще професійний взагалі мандрівник? Взагалі є якісь такі орієнтири? Ну, немає розрядів, як у слюсарів є розряди. Чорний пояс по мандрам, їх так само немає. Але, ну, якщо людина відчуває, що вона робить все, що може, і що вона досягає всього, що може, то мені здається, що це вищий рівень. Звісно, я поки не відчуваю, що я роблю все, що можу, і досяг всього, що можу, але я думаю, це людина, дуже рідко люди це відчувають, і мені здається, в такі моменти вони не праві, адже завжди є куди рости. Угу. Але ж земна куля, вона все-таки обмежена. Коли ти все об'їздиш, що буде? Знаєте, от кожна наступна поїздка дає мені розуміння, все більше розуміння, що світ неосяжний. І можна думати, що можна все об'їхати, сидячи у Дніпрі, і там, ну, і не так багато подорожуєш, наприклад. А коли ти подорожуєш багато і постійно, ти розумієш, що оу, я все не об'їздю, не зможу об'їхати все протягом свого життя, тому що величезна куля наша в землі, ну, всюди багато цікавих місць, багато цікавих людей. До речі, більше того, місця міняються. Місця міняються, але так само міняються люди, які там. І в багатьох місцях найбільш цікаве, що там є, це люди. А люди постійно змінюються, приходять нові, уходять старі. Будь-яка робота, а це все-таки робота, так? Ну, вона рано чи пізно перетворюється на рутину. Скажи мені, з мандрами таке може статися? Інколи буває. Інколи буває, але не так часто.
І це добре. Ну, буває, ну, воно набридає чисто в якомусь фізіологічному сенсі, тому що інколи видихаєшся, втомлюєшся. Просто втомлюєшся, тому що ти коли багато подорожуєш, ну, це ж подорожі не просто поїхати в Туреччину чи в Єгипет кудись в готелі лежати тиждень і пити, і їсти в all-inclusive. Це ж подорожі, які постійно потребують від тебе якогось постійного напруження, постійного зосередження, постійних дій, та, і тому часто буває, що стомлюєшся. Наприклад, у мене влітку була подорож, дві подорожі поспіль, і це був місяць повний. Коли я повернувся додому, я потім тиждень відсипався, і не можу сказати, що вже зараз, досі відійшов від тієї подорожі. Ну, чому ще досі не відійшов? Тому що я, наприклад, тоді побував на Шпіцбергені, я побачив, наскільки це цікава архіпелаг, цікаве місце, і я написав про це книгу. І вона вийде вже наступної весни. І буде називатися «Український Шпіцберген». Треба ж посидіти трошки, щоб хоча б написати книжку, зосередитися, зібрати там якийсь матеріал. Це так само важко, коли ти постійно… Чи ти просто в мандрах можеш писати? Ні, в мандрах зосереджений саме на мандрах. А ти робиш якісь нотатки? Ні, фотографії хіба, але в мене чудова пам'ять. Але ж можна щось забути. Ну, шкода, так. Але пам'ять чудова, я на неї не жалкуюся. Не скаржуся поки що, ну ще рано. Я тобі скажу ще рано. Взагалі, ти пішов на журналістику, аби стати письменником, так? А як же виникла оця гілка мандрів, коли вперше ти організував собі якусь подорож? Чи це був звичайний туризм в побутовому розумінні, знов-таки там на пляжі чи в готелі, чи ні? Чи щось таке було особливе? Ну, почалося це, напевно, коли я почав сам мандрувати. Ну, з дитинства мріяв, так? А коли сам почав мандрувати, це було десь 14 років. Я тоді займався і досі займаюся спортивною грою «Щодеколи». І ми їздили тоді на якісь шкільні змагання «Щодеколи». Ну, звісно, з тренером, а колись і без тренера, коли там нам років 16-17 було дорослої людини. І вже тоді, ну, от я розумів, що мені дуже подобається мандрувати. Може, тоді це була там втеча від батьків, да, для підлітка це особливо важливо. Певна самостійність. Да, певна самостійність, воля. Але потім це перетворилося на головне захоплення життя. Щодеколи вже фоном стало, да? Щодеколи стало фоном. А мандри на першому. Так було. Потім я вже почав мандрувати і поза щодеколи. Мандрував багато Україною. Потім, коли з'явилася фінансова можливість, коли почав заробляти гроші, там, спочатку на Кавказ літали, потім в Туреччину, там Близьким Сходом мандрували, потім почалася Європа, потім інші континенти. І зараз якось це таким комом розгортається, крутиться і збільшується. Карта мандрів у тебе в голові, чи є якась візуалізована знов-таки картина, де ти там прапорці втикаєш? Знаєте, є така зараз скреч-карта. Це така карта, на якій можна стерти монеткою, де ти побував. От зараз тебе є така? Є така, мені подарувала дівчина на день народження, вона є. Я її постійно, коли кудись нове місце, з якогось нового місця повертаюся, я стираю. Магнітики ти не возиш? Вожу. У мене всі холодильники у батьківській квартирі. Всі холодильники? Можна подумати, у тебе цілий цех холодильників. Ні, ну у мене є квартира батьків, яким я привожу, яким привозив, коли жив у Дніпрі. А квартира, де я зараз живу у Львові, холодильник, заповнені холодильники цими магнітиками. Переїзд у Львів – це теж поклик душі мандрівника, просто змінити там пейзаж за вікном. До речі, мені здається, це… не втеча, як для мене, да, то багато людей кажуть, о, я там втік знов-таки від батьків, від якогось там звичного середовища. А для мене це навпаки розширення твоїх можливостей, тому що тобі є куди їхати, і до кого їхати, і в Дніпро. І тебе чекають у Львові. Тепер у тебе якби так два рідних міста, скажімо так. Да, місто дитинства і місто твоєї там самостійності. Що для тебе був переїзд у Львів? Це пов'язано з роботою? Та, ні, так і є, що це було бажання розширити географію. По-перше, я не відчував, що я об'їздив Західну Україну так, як хотів би об'їздити Західну Україну. З іншого боку, я розумів, що від Львова до Європи, до Європейського Союзу 100 кілометрів. І там переїжджаєш кордон з Польщею, а там вже дешеві авіалінії, той самий Ryanair. Зараз він наступному році почне літати зі Львова. І це просто дуже зручно, коли ти професійний мандрівник, це дуже зручно просто жити поруч з кордоном Європейського Союзу. Тобто ти приїхав поближче до роботи. Так, поближче до роботи, можна сказати, хоча там, де я і мій ноутбук, там вже робота.
До речі, от я щойно хотіла спитати, де твій дім? Да? Мандрівники часто кажуть, мій дім там, де моя зубна щітка. Да? Тому що вона зі мною, тому що я не можу без неї їздити. Хтось каже, я мій дім там, де мій рюкзак. Да? Де твій дім? Там, де мій ноутбук. Дім письменника. Так. Взагалі. А батьківщина все-таки Дніпро? Батьківщина Дніпро, і я постійно думаю про це місто. Цікавлюсь новинами в цьому місті. Я живу там двома новинними якимись стрічками. Це Дніпровська і Львівська. Да, навіть Дніпровська більша, тому що я поки не можу сказати, що адаптувався у Львові настільки, ну, ніби повноцінний городянин цього міста. Ну, у Львові просто твої новини навколо тебе, а з Дніпра вже тобі треба там десь їх брати. Повернемося до мандрів все-таки. Як зробити подорожі професію? От для багатьох це просто нонсенс, тому що подорож для більшості людей – це відпочинок. Попрацювали, заробили собі на відпочинок, подорожуємо. Звісно, хтось любить пасивний відпочинок, хтось готовий до активного, да, наскільки активного. Ти ще розкажеш нам, тому що я так розумію, що ти допомагаєш людям знов-таки правильно відпочивати на свій смак. Як зробити подорожі роботою? Коли ти подорожуєш сам чи з друзями, і подорожуєш постійно раз на кілька місяців, і ти витрачаєш на це багато часу і грошей, і якийсь момент ти починаєш думати, ну, а якщо мені вперше за все цікаве саме подорожі, що я навіть займаюся організацією цих подорожей для себе і для друзів, в те, що в ущерб робочому часу якимось іншим справам, ти думаєш... На роботу залишається все менше. А чому це не робота? І починаєш думати, як зробити це роботою. І врешті-решт до людини, яка живе подорожами, вона починає розуміти, що можна реалізовувати ці подорожі для когось. Ну, от у когось це таким чином народжується турагенція. Таким, ну, чим ти займаєшся, це не зовсім турагенція. Це турагенція, але це турагенція, скоріше, авторських турів. Це не пакетні тури, що давайте ми вам продамо на 10 чи на 7 днів в Анталію чи в Шарм-ель-Шейх. Ні, от у нас є така групка ентузіастів подорожей. Ми в трьох з Дніпра і... Але, звісно, в Дніпрі нас важко застати. І ми створюємо якісь авторські подорожі, ми самі думаємо, куди ми хотіли би поїхати, але або де вже були, куди б хотіли звозити людей. Тобто це такі тури, як для себе, правильно? Як для себе, так, звісно, це тури, як для себе, вони організуються як для себе, але навіть краще, тому що ми запрошуємо всіх, у кого є бажання, можливість і гроші, доєднатися до нас. Ну, можеш навести приклад якогось туру, яким ти сам пройшов і вирішив запропонувати його людям. Якщо ми вже використовуємо слово «пройшов», то давайте розповім про те, що я зараз раз на рік організую тури по шляху Святого Якова. Я тобі підказала. Я зрозумів цей пас. Це такий середньовічний пілігримський маршрут, паломницький маршрут, який зараз перетворився на найбільш популярний в світі, найбільш масовий туристичний пішохідний маршрут. І я пройшов його спочатку там, з друзями в 2012 році, потім мені сподобалося, я пройшов ще 13-му, 14-му, а вже в 15-му році я повів туди комерційну групу. Ти ще не находився? Не находився, таке ніколи не знаходишся, адже, ну, я зараз просто розумію, що цей маршрут всюди, де є я, не обов'язково йти саме тими маркованими тропами, тому що це, в першу чергу, дорога не до чогось, а до самого себе. А там, де ти, це вже цей маршрут, шлях Святого Якова. Ну, тобто це ж паломництво, це треба мати щось, якийсь, ну, духовний, душевний якийсь потяг до якихось філософських речей, мабуть. Тобто ви людям це пояснюєте? Чи на цей тур, ну, саме і реагують такі люди? На цей тур саме реагують люди, які дізналися про нього звідкись, наприклад, з книги, чи з фільму, чи від друзів, які пройшли, але вони не знають, ну, куди податися, куди їхати, як ти, що там взагалі робити. І коли вони знаходять можливість піти з професійним мандрівником, що там знає кожен куточок, вони кажуть, то добре, нехай він нам покаже. Тому, ну, а ти віруюча людина? Я віруюча, да, але не релігійна. В чому для тебе різниця? Тому що, врешті, ну, мені так здається, що віра, вона йде від серця, від Бога, а релігія від людини. Це інтерпретація людиною цієї віри. Шлях Святого Якова. Ти на що піддався більше? Тебе
віра покликала, чи все-таки пристрасть до мандрів? Чи це якийсь баланс був? Це баланс був. Я подивився кіно «The Way», американський фільм з такою назвою «The Way» – «Шлях», в якому головний герой виконання Мартіна Шина проходить цим маршрутом на честь, на пам'ять про свого сина, що помер в перший день цього паломництва. А я подивився, і в той самий вечір подивився його вдруге, і в мене запалилося оте от полум'я. І взагалі, ну, чому люди туди йдуть? Туди йдуть не тільки релігійні люди, туди йдуть і віруючі люди, туди йдуть і атеїсти, і віруючі інших релігій. І там біля міста Нахера є на паркані фарбою написаний вірш іспанською і німецькою мовами. Ну, якщо перекласти, то там «Чому ми йдемо шляхом Святого Якова?» Тому що ми хочемо побачити щось таке, і там перечисляються якісь визначні місця, чи там легенди, чи щось таке. Ні, ми йдемо, тому що почули голос Бога у своєму серці. І неважливо, як ви називаєте це, Богом чи якось по-іншому. Якщо ви відчули в себе в серці щось таке, оцей вогонь, ви вважаєте, що почули той голос, який кличе нас дорогу. Більшість цього шляху треба йти пішки. Пішки. Так. Це фізично важко, непросто. Ти пам'ятаєш свій перший похід? Чи ти такий ходок, що тобі байдуже? Ні, звісно, я до того, коли пішов вперше, я не ходив на такі відстані, там 25, 30, 35, навіть 42, 43 кілометри в мене був рекорд. Це треба в день пройти. Ну, не треба, нема слова можна, треба. Можна. Можна, так. Це ви самі обираєте. Можете пройти на день 10 кілометрів, можете 30, а можете скільки зможете, поки не впадете. Наскільки швидко ти хочеш дістатися кінця. Так само, ні. Просто поки ти йдеш, поки тобі йдеться, ти йдеш. Інколи буває, що йдеться до таких, коли до того, що ти проходиш 40 і навіть більше кілометрів на день. І вперше, коли зрозумів, що хочу піти цим маршрутом, я вирішив потренуватися ходити Дніпропетровськом. Я пройшов, тобто ти готувався, розминався. Я пам'ятаю, що я пройшов перший день 9 кілометрів, прийшов додому, впав і спав 16 годин. Я потім зрозумів, що це була величезна помилка, адже йти там, йти Дніпропетровська – це зовсім інші речі, тому що тут суєта, тут повсякденність, тут люди, тут світлофори, тут машини, тут гази, тут загазованість від заводів. І коли ти проходиш 9 кілометрів, ти все, виснажений повністю. Там природа, там жодних світлофорів. Тобто тут є додаткові втомлюючі фактори. Нема натовпів, і нема якихось проблем повсякденних. Ти просто йдеш собі, йдеш, у тебе єдине завдання на день – це просто йти. Скільки ти хочеш. Десь зупинятися, їсти, пити, спілкуватися з людьми – це зовсім інше. І тому не можна підготуватися до того, що тебе там чекає. Принаймні, треба зручне взуття підготувати. Треба зручне взуття – це єдине. А рушник і вода. Відкритий розум. Ну, звісно, і вода. А попутники які мають бути? Це ж теж дуже важливо. Хто з тобою там йде? Можна йти самому. Можна йти в групі, можна взяти собою. А як складніше, самому чи в групі? Нема складніше, легше. Всюди є щось свої плюси та мінуси. Але якщо навіть ви йдете... ти хочеш побути на самоті, да, то краще. Але якщо ви йдете, там неможливо бути на самоті. Там ти йдеш, враховуючи, що цим шляхом проходить 250-300 тисяч людей на рік, ти йдеш, попереду тебе люди, позаду тебе люди, і ти починаєш вже на другий день розуміти, що ти когось впізнаєш, навіть незнайомих людей. Uh-huh. Ну, такі люди, коли впізнаються, вже починаєш, where are you from, звідки ви? Uh-huh. І це вже привід для розмови. Якось так от зав'язується знайомство і навіть дружба. Навіть є таке слово «камігос», це такий термін. Це поєднання іспанських слів «каміно» – «шлях» і «аміго» – «товариш». Uh-huh. І це от товариш, якого ти знайшов на шляху, це от твій камігос. У мене таких зараз в Фейсбуці кілька десятків людей з усього світу, ми спілкуємося. І коли я видав цю от книжку, я відмітив кожного, з ким я прийшов, з ким я зустрічався, а це вийшло там майже сотня людей, хто мені запам'ятався, хто є в Фейсбуці. Угу. «Шлях на край світу» – це саме про цю подорож. Так. Так? Чи будь-яка подорож, чи будь-який маршрут заслуговує на окрему книжку? Звісно, ні. Є, звісно, такі гіди, да? Такі підручники, скажімо так, з подорожей навіть, але то більше такі путівники. Це все-таки не зовсім путівник, це література, наскільки я розумію, це художня творчість, чи це перше, документалістика. Якщо відкрити перший розділ, він називається «Не путівник». «Не путівник», так. Це художня книжка? Це художній репортаж.
Є такий жанр в репортажистиці, художній репортаж. Тобто це репортаж про якесь місце чи якусь подію, але який має, в якому автор має право на якусь художню інтерпретацію цього. Щоб показати це через призму власного я, власного розуміння, власного таланту. Це коли вийшло? Цього року? Цього року, у вересні, під Львівський форум книговидавців. У Темпорі. Уже є Темпорі. Якісь відгуки у тебе? Є, звісно, відгуки і добрі, і погані. До мене зазвичай доходять добрі, тому що коли людина прочитала і їй сподобалося, вона інколи хоче розповісти автору, як їй сподобалося. Коли погане, зазвичай людина пише на автора кудись там, може, на сайті чи там в себе в Фейсбуці. І от до мене доходять зазвичай добрі, але до мене видавництво пишуть, що це ви видаєте? Видавництво пишуть, навіть видавництвом був лист від достатньо відомої української письменниці, яка написала: «І вам не соромно, що ви це видали? А як взагалі ви маєте самоповагу, що ви видали таку книгу?» І що я тут такого страшного? І там вона не писала, що, але я, скоріш за все, розумію, що люди, які читають, у них є якесь уявлення, яким буде шлях Святого Якова, і часто воно сакралізовано. Люди шукають там Бога. А от в цій книжці не всі знаходять Бога, але це справа цієї самої людини, тому що я описав і зробив все, щоб знайти там Бога. Просто всі по-різному це називають, про що я вже казав. І ця книга більше не про Бога, а про людей. Але просто кожен з цих людей має в серці той голос Бога, про який було написано в тому вірші. А люди чекають, деякі люди. Тобто люди чекають якихось откровень. По-перше, откровень, да? По-друге, церков, якихось служб, якихось зовнішнього проявлення Бога. А я, скоріше, він є поміж строчками цього тексту, а не не безпосередньо на строчках. Мало назви «непутівник», треба додати ще якусь таку фразу, щоб люди просто не обманювали і себе. Не паломництво. Добре. Ти сказав, що не кожен маршрут заслуговує на книжку. Є ще бажання написати ще про якісь подорожі, про якісь маршрути саме? Вже написав, і вже весною, десь в травні вийде книжка «Український Шпіцберген». Я був влітку на архіпелазі Шпіцберген і з подивом для себе дізнався, що десь чверть нинішнього населення цього архіпелагу, норвезького архіпелагу в Арктиці, це українці. Звідки вони там? І так сталося, що в 90-91 році, в ті часи, українців там було навіть більше, ніж норвежців. А чому так сталося? Тому що за Паризьким трактатом, Шпіцбергенським трактатом 20-х років, право на економічну діяльність на цьому архіпелазі має будь-яка країна, яка підписала цей трактат. Його свого часу підписав Радянський Союз. І там досі існує радянське містечко Баренцбург, російське містечко Баренцбург, на якому працює шахта. А де були за радянських часів кращі шахтарі? Звісно, на Донбасі. І вони завозили на Донбасі. І так само люди досі з Донбасу туди їздять. Вже Радянського Союзу немає, є Росія, є Україна. Але все рівно російська влада, російський трест «Арктик Уголь», він використовує працю шахтарів з Донбасу, працю якихось людей, там є така колонія, можна сказати, працівників з Волині, є люди з Полтави, з Одеси, з різних міст України. Тобто там ще одна діаспора така. І коли я туди приїхав, бачив українців, коли я дізнався про українську історію цього місця, я був дуже здивований. Ти раніше про це не знав? Ні, щось там чув. Коли я приїхав, все це побачив, і коли ми приїхали в той Баренцбург, і нам гід каже: «Баренцбург, населення 400-450 чоловік, 80% українці». Я: «Що? Як українці?» А враховуючи, що у нас було ще... І ти зрозумів, що ти приїхав. Наша група з 12 людей, яку я туди привіз, було 11 українців і один азербайджанець. Тобто це книга про подорож українців на архіпелаг Шпіцберген, де живуть українці. І з'явилася назва «Український Шпіцберген». А там зберігається мова, культура? Ні, звісно, мови не зберігається, культура є, тому що там є місцева самодіяльність, де люди співають і українські якісь пісні. Це вже нащадки тих українців більше, так? Ні, не нащадки. Люди туди їздять на кілька років. Ніхто там не живе постійно. Люди туди їздять на кілька років на контракти, там заробляють гроші і повертаються. Але це ротація постійна. І вони співають українських пісень, ходять в вишиванках на концерт. А там навіть в школах викладають, там же люди приїжджають з дітьми, і там в школі викладають українську мову і літературу. Зараз не викладають через там останній рік, але нова директорка, я з нею знайомий, вона так само мандрувала з нами, там, коли ми мандрували, вона там мандрувала.
Вона сказала, пообіцяла, що до кінця навчального року будуть викладати там українську мову. Тепер як журналіст маєш перевірити, да. чи справдилося це, чи ні. Взагалі багато зв'язків корисних з'являється після подорожей. Ну, скоріше... Крім того, що це друзі, а це якісь зв'язки такі по роботі, по, знов таки, по письменництву. Ну, є такі? Скоріше дружні зв'язки. Адже ми, коли беремо людей з нами в мандрівку, ми ставимося до них не як до клієнтів, а як для друзів. В мандрівку не їдуть з клієнтами, в мандрівку їдуть з друзями. І от ми так ставимося. Так, це важливо. Багато людей, які зі мною їздили, ми з ними товаришуємо чудово, вони, ми з ними спілкуємося взагалі на будь-які теми, постійно, там, щодня. І якщо вони з нами хочуть знову подорожувати, ми тільки раді. Але, ну, знову ж таки, ми ставимося не як до клієнтів, а як до друзів. Як це відбувається взагалі? От як планується така поїздка? От коротко просто розкажіть. Ви оголошуєте, да, наприклад, що там, ви придумали такий маршрут новий. Так? Хочете йти такі-то, такі-то дати, такі-то, такі-то умови. І що далі? І розміщаємо інформацію про це на власному сайті. В Фейсбуці робимо через рекламу Фейсбука, через контекстну рекламу Гугла, ми робимо рекламу і робимо розсилку серед тих, тобто, хто вже з нами їздить. Звичайне розповсюдження інформації. Звичайне розповсюдження інформації, тому що багато людей хотіло б таку поїздку поїхати, просто до них треба донести, що така поїздка буде. Так, і тобто люди просто зголошуються? Люди до нас, да, зголошуються, ми розмовляємо про умови доєднання до нас, і врешті допомагаємо, кому потрібна віза, допомагаємо з візою. Кому потрібна консультація з приводу будь-чого, взагалі ми консультуємо. Кому потрібна допомога в бронюванні якихось готелів по дорозі, чи квитків на літаки, ми так само це і для них робимо, тому, як робили би для друзів, які б з нами мандрували. Ви займаєтесь тільки от своїми маршрутами, чи ви можете, наприклад, допомагати, ну, берете в клієнти людей, які не підуть з вами, але їм потрібна якась допомога і консультація. Коли у нас є час і бажання просто комусь допомогти, ми це робимо безкоштовно, але ну, не завжди є в цей час. А, ну тобто це такі просто ваша добра воля так, вже, так? Так? Як ви вибираєте маршрути знов таки? У вас є там троє різних людей, і ви, кожен з вас, як провідник виступає, так? Як там керівник групи, так? У вас є у кожного якась там спеціалізація вузька, чи цього немає? Ну, звісно, у кожного є якісь улюблені країни. Наприклад, це ж не всі екстремальні подорожі, ні? Звісно, не всі екстремальні. Наприклад, у нас чудово постійно люди їздять в Норвегію і в Ісландію. А от хлопці з нашої компанії туди постійно їздять по кілька турів на рік, тому що люди хочуть їздити в Ісландію, в Норвегію, там неймовірно просто... Неймовірні країни, неймовірно гарно. Я більше туди на північ вожу, я там ту ж саму на шлях Святого Якова, в Азію, і зараз потрохи Африку починаю. Є мрія у тебе на найближчий час, якась подорож, якої ще не було? Ну, звісно. Я розумію, що світ великий, не в'їзний. Звісно, кругосвітня подорож. Але ну, це не буде, звісно, якоюсь... комерційної подорожі, це скоріше це для буде себе, да? Для себе, так. Для себе. Так. А є якась така, ну, якась місцинка, може, якийсь маленький населений пункт, куди дуже хочеться там потрапити? Звісно, дуже хотілося б, наприклад, в Патагонію, це на Південної Америки. Слава Паганеля не дає спокою. Слава Паганеля. Хотілося, є така пустеля, ой, забув назву, якось вилетіла. Неймовірна така пустеля в Ефіопії, на півночі Ефіопії. Там в пустелі, по-перше, кратери вулканів, і, по-друге, сірчані такі утворення, які сіркою зробили, за допомогою сірки, і багатьох років утворилися. Це виглядає просто неймовірно, мені дуже хочеться туди, і от цю пустелю, можливо, якщо ми зберемо групу, то в квітні повезу їх туди. Є місце, куди хочеться повертатися, крім шляху Святого Якова? Там багато місць таких, ну, наприклад, хочеться повертатися в Китай, хоча там дуже складно буває через особливих, ну, через те, що китайці дуже особливі, вони незвичний народ, і інколи там буває дуже складно, але хочеться повертатися в Китай, хочеться повертатися, наприклад, в Кападокію, це такий регіон в центрі Турції, неймовірно гарний, взагалі один з найбільш гарних регіонів, одне з найбільш гарних місць взагалі на планеті. Багато в Марокко хочеться повертатися. Багато таких місць. Ти добре знаєш Україну? Ну, намагаюся, так.
Тобто не можна так сказати, що ти вивчаєш світ, а Україна у тебе там, ні, на закуску. Ні, звісно, я був в усіх областях України. Я багато подорожував там і сільською Україною, і міською Україною. І єдиний обласний центр, де я був тільки проїздом, це Херсон. А в усіх інших обласних центрах, там і в Карпатах, і в маленьких містечках, в центрах я всюди був і багато, по кілька разів, тільки от в Херсон, тільки проїздом. Угу. Ну, тобто не схопиш тебе за хвіст, справжній січеславець. Але в Херсонській області і в інших місцях я був. Угу. Добре, ми передамо херсонцям, що ти до них ще прийдеш обов'язково в їхній обласний центр. Крім подорожей і крім літератури про подорожі, тебе цікавлячі інші речі, наскільки я знаю, і книжки ти пишеш, намагаєшся писати, не тільки про те, що ти пройшов сам. Ти ще цікавишся, я так розумію, особливостями рідного краю, якоюсь історією. Угу. Що там в тебе ще за книжка? Взагалі, хочеться писати художню літературу, і я пишу художню літературу, зараз пишу роман, але так сталося, що в цьому році вийшло дві одразу книжці в жанрі художній репортаж. І от про одну ми вже поговорили, це «Шлях на край світу», а друга книжка, це називається «Кузня кадрів Дніпропетровськ». Вона із серії «Ліхі 90-ті» видавництво «Темпора». Видавництво «Темпора» вже видало, це от четверта книжка з цієї серії, і перша була «Ужгород», друга – «Суми», і от третя, четверта, це були одночасно вийшло про Дніпропетровськ і про Івано-Франківськ. Це запланована якась серія? Тобто це замовлення? Так, так, до мене звернулося це видавництво і сказала, чи не цікаво мені було б написати цю книжку. Я сказав, звісно, цікаво. Причому у них дуже такий незвичний був підхід до цього, до авторства. Угу. Вони пропонують писати цю книжку авторам, яким зараз до 35 років або трохи більше. І коли ці автори в 90-х були ще дітьми чи підлітками і могли спостерігати за історичним... Я тільки хотіла сказати, ну що ти можеш знати про ліхі 90-х? Це принципова позиція видавництва, що писали люди, які спостерігали за цими подіями якось відсторонено. Вони не порівнювали з 80-ми роками тоді життя. Вони не думали про те, чим нагодувати свою родину. В них не було таких проблем. І вони могли якось і дивитися на це, і зараз написати про це без якихось добрих чи поганих, без добрих чи поганих оцінок до того періоду. Скільки тобі було в 90-ті? В 90-му мені було 7 років, а в 2000-му мені було 17. В 90-му році я пішов в перший клас, а в 2000-му поступив на перший курс університету. Твої лихі 90-ті – це школа? Це період мого зростання і дорослішання. Так само це був період зростання і дорослішання нашого міста, яке до того було імперським, спочатку Російської імперії, потім Радянської імперії. І тут воно несподівано опинилося у складі Незалежної України. І навіть сама ідея цієї Незалежної України, ну, у місті в 90-х, ну, не мала там серйозної підтримки. І я в одному з перших розділів взагалі цієї книжки розповідаю про протистояння цих трьох свідомостей містян. По-перше, це російська імперська свідомість, і потім радянська свідомість, по-третє, українська свідомість. І в різні часи вони мали або паритет, або якась свідомість переважувала інші свідомості. І оце от протистояння розібрано так само в цій книжці, тому що в 90-х воно було дуже серйозним. Тобто книжка не про бандитів? Книжка не про бандитів, і взагалі це була одразу, принципу... коли люди чують лихі 90-х і Дніпропетровськ, це ж одразу, ага, ясно, це про бандитів. Це була моя принципова позиція, що не писати багато про бандитів, писати про людей і події, які щось створювали, а не розрушали, руйнували. Ну, обкладинка дуже красномовна, да, такий малиновий піджак, зелені. Про обкладинку я зараз ще розкажу, а щодо бандитів, а взагалі історія міста в цій книжці більшою мірою розглядається через історію конкретних людей. Угу. І в тому числі про бандитів я написав через історію відомого дніпропетровського бандита Матроса, який був кримінальним королем взагалі України. Він швидко отак от досяг цієї мети, швидко помер від сердечного серцевого наступу. Нападу, коли втікав з України, коли Лазаренко перестав був прем'єр-міністром, а вони впрацювали, були, можна сказати, як це сказати? У зв'язці. У зв'язці, так. Да. І він втікав, і на кордоні, угорському кордоні у нього був серцевий напад, і коли його ховали в Дніпропетровську, приїхала за свідченнями людей 70 машин,
і біля 40 автобусів з братвою з усієї України і Росії. Тобто ховали кримінального короля України. Я Кучма був політичним королем України, так само Матрос був кримінальним королем України. Це тобі розповідали, правильно? Розповідали, я багато... Це була низка інтерв'ю. Так, низка інтерв'ю, так, я розмовляв з багатьма людьми, що жили тоді, і в тому числі з якимись відомими в місті людьми в той час і зараз. І я перелопатив величезну кількість джерел друкованих, електронних джерел. Багато цього читав, а ще багато пам'ятаю. Взагалі такий парадокс, коли я спілкувався з людьми і спитав, а от що ви пам'ятаєте про якісь події в 90-х? Всі казали, та події щось дуже так не дуже пам'ятаю, але от люди, там Тимошенко, Кучма, Лазаренко, всі розповідали про людей. Я врешті вирішив, що потрібно в першу чергу розповідати про людей. І в цій книжці 4 глави присвячені конкретним людям. 2 глави присвячені, звісно, політикам і бізнесменам, а 2 глави людям, які не були, принаймні, часто на перших шпальтах газет. Це бізнесмени, це якісь телеведучі, журналісти, і в тому числі моя мама, тому що мені здається, що історія мами – це одна з типових історій мешканців міста Дніпропетровська в 90-х. Як тут про маму називається? Там глава з іменами, там от у неї Інна Беспалова. Ага, бачу, так. Бачу. Ян Валєта, Фінна Біспалова. Ян Валєта. Ну, і тут є Оксана Балазанова, тому так. Що пов'язано з що, де, коли. Скоріше, журналістикою і з тим, як люди з Дніпропетровська досягли відомості, в тому числі і в Росії, і по всій Україні, тому що команда «Щодо коли» Брен-Рінгу. Ну, це буде цікаво читати. Я думаю, що критики ти почуєш від дніпрян багато про це. Звісно. Тому що кожен, прочитавши, скаже, ага, а не пригадали ще того, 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 тому що про Дніпропетровськ тогочасний, та й зараз можна писати величезні томи, енциклопедії. Ми всі знаємо цей відомий анекдот, скажімо так, із життя, коли ми там зустрічалися десь на морі, да, і запитували, звідки ви, то казали, із Дніпропетровська, всі відповідали, ой, тільки не треба нас пугати, да, тому що Дніпропетровськ мав славу саме таку, ну, кримінальну, політичну, кузня кадрів про нього дійсно так говорили. І я думаю, що кожен, хто жив в ті часи, це, знаєш, мені здається, сколихне хвилю спогадів. І ти зможеш написати ще товщу книжку за спогадами людей, які прочитають цю книжку. Взагалі, ми зараз з моїм редактором цієї книги, ми у турі України, у промоційному турі України, ми спочатку перша презентація була у Львові, потім Київ, потім Харків, Суми, і зараз ми завершимо першу частину цього туру в Дніпрі. І я, коли їхав, я дуже боявся презентації цієї книги в Дніпрі, тому що зрозумів, що, по-перше, будуть питання... Найбільші критики вдома. Да, питання, а хто ти такий взагалі, що написав цю книжку? А по-друге, як міг ти написати щось таке конкретне? І дійсно було... Що ти, мальчик, знаєш? Ні, да? Як ти міг дати якусь оцінку цьому? Наприклад, вчора на презентації дійсно було там, а чому ви це написали, були питання? І були, ну, вона взагалі, презентація пройшла неймовірно. Пройшло понад 40 людей, люди згадували, щось питали в мене, що самі згадували. Це була така дискусія зі мною і всередині людей, що прийшли. Багатьох це молодість. Да. Але були люди, які питали, а от як ви могли таке написати? Це ж неправильно. Наприклад, там я написав що, про автовокзал, що він незручний. Ну, його побудували, це величезна будівля. Але він незручний, і взагалі це жах, Дніпропетровський автовокзал. І людина встала і сказала, ну що це таке? Вони ж за радянських часів проєкт цього автовокзалу, він же отримав премію від радянських архітекторів. Але це не робить його зручним. А це його не зробить зручним і приємним на зовнішньо приємним. І вся аудиторія, що була на презентації, сказала, ну, підтвердила мої слова, що дійсно, ну, воно гладко було на бумагі, де забили про авраги, і що все чудово намалювали, але у якості автовокзалу це жахлива будівля. Відкриваю під годинником біля фонтана Дніпропетровськ тусовочний, бачу, що причина полягає в центру тяжності і згодна, що завжди в Дніпрі все тяжіло до центру. Ну, мабуть, це в кожному місті так, звісно, але в місті, де є лівий і правий береги, це дуже так конкретизовано. Всі зустрічалися в центрі, у всіх були свої якісь точки. Ми зустрічалися біля градусника, наприклад, да, те, що там називали біля фонтана чи під годинником, ми це називали
Карабах і градусник. От, наприклад, у кожного з нас там свої там. Ну, Карабах або... і градусник це майже одне. Майже одне місце. Теж, так. Да, да. До речі, про Карабах і про субкультури так само написано в книзі. Про Карабах мені розповідав відомий телеведучий і зараз і тоді Данді. Віктор Борщенко, Борщенко, який був відомий більше як телеведучий під псевдонімом Данді. Він розповів про з свого боку про свою історію і про історію контркультурних якихось субкультур міста в ті часи. Я могла б тобі про Карабах, про всі закоханості розповідати, але це було б дуже особисто. А з іншого боку, про субкультури кінця 90-х мені розповів мій друг Артем Заяць, який, ну, було взагалі дві великих молодіжних субкультури тих часів. Початку 90-х – це Карабах, і кінця 90-х – це вже почалося Чатівки. І мені от кожен з цих людей, Віктор Борщенко розповів про Карабах, а Артем про Чатівки. Ну, взагалі, це тема не вичерпна. Звісно, скільки людей, стільки буде спогадів. Так, скільки людей, стільки своїх історій. Я пишу в передмові до цієї книжки, що це конкретна моя історія. Я її як конструктор зробив отак от. Оці от різні частини мозаїки, які я зміг зібрати, зібрав оцю книжку. Але у кожної людини врешті буде своя історія. Ти задоволений? Дніпропетровська 90-х. Я задоволений. І мені дуже хотілося б, що люди, які б читали цю книгу, так само були задоволені, але я усвідомлюю, що у кожної людини будуть якісь претензії до цієї книги, тому що їй буде здаватися, що щось я не написав або щось написав не так. Ну, розумієш, найстрашніше це, якщо книжка взагалі не викликає ніякого інтересу. Так, якщо її будуть обговорювати, сперечатися і її будуть лаяти, це дуже класно насправді. Значить, вона є. Я так само думаю, що я дуже радий критиці, але якщо вона конструктивна. Якщо критиця на якомусь особистому рівні, хто ти такий взагалі, це не критика. А якщо критика конструктивна, це чудово взагалі для будь-якої книги. Навпаки, схвальні відгуки, вони не завжди можуть бути конструктивними для автора, як для автора. От критика може. Скажи мені наостанок, ти багато подорожуєш, багато спілкуєшся. На твою думку, місце України зараз у світі – це складне питання, це болюче питання. Ми уявляємо собі, що весь світ просто переймається нашим життям. Світ, я думаю по-іншому, кожен живе своїм життям на сам кінець. Як ти бачиш цю ситуацію? Де Україна? Що про неї думають? Скільки вона цікава світу? Коли ти знайомишся з якимось іноземцем і кажеш, що ти українець, зазвичай це реакція «Ух ти, з України! О, розкажи мені, що у вас?» Тому що людям цікаво, що у нас відбувається, але вони переважно цікаво. Тобто, в принципі, знають. Але вони знають про нашу країну тільки з телебачення. А що по телебаченню вони бачать? Тільки корупцію, війну, революцію і все. І, звісно, їм цікаво, як насправді, коли вони бачать живого українця, який там десь подорожує, і який не виглядає як якийсь бандит. Корупціонер. Корупціонер чи щось таке. Чи олігарх. Чи олігарх, і їм цікаво, а що взагалі, коли ти розповідаєш, людям дійсно цікаво, і коли кажеш, що можна їхати в нашу країну, що війна – це не зашкода для того, щоб приїхати туди подивитися. Ну, в Ізраїлі теж іде війна, але люди туди їздять. Так само в Ізраїлі, я так само наводжу цей приклад, що в Ізраїлі люди їздять, але так само є проблеми. І люди кажуть, що ми подумаємо, ми хочемо приїхати і дійсно приїжджають в Україну. От особливо, коли ти живеш у Львові, бачиш, наскільки багато іноземців приїжджає туди. І, наприклад, Україна зберігає те, що, чого немає там вже в Європі. Якусь таку неглянцевість, європейську неглянцевість. І вони приїжджають, щоб подивитися. Особливо мене вразило, я якось у Львові в метро хотів сказати. У Києві в метро до мене підійшли двоє старих іноземців, спитали, чи розмовляю я англійською. Я сказав, так. І вони почали розповідати, що вони один з них з Канади, інший з Америки, але вони живуть в різних частинах світу. І наразі на той момент же жили в Празі, але їм дуже не подобалося, тому що там величезна кількість туристів і молодь, що приїжджає туди пити, займатися сексом. Каже, ну, це не справжнє. От ми приїхали спочатку у Львів, зараз в Київ, а один з них вже вдруге там був, він привіз товариша показувати Україну. Думаємо, може переїхати сюди, а зараз, говорить, ми їдемо на метро, на станцію університет, хочу товаришу показати червоний корпус Київського університету. Такий, а ну дійсно, ну от це ми для нас воно якось вже замилює очі. Що його там показують, так? Да? А там що його показують? Ну, червоний корпус. А для іноземців це дійсно. Я кілька днів тому був на презентації в Києві, я проходив через університетський парк і подивився, а дійсно, яка гарна будівля. Гарна. Взагалі, так, дійсно гарна будівля. Ну, я думаю, що корінні парижани не дивляться вже в бік Ейфелевої вежі, тому що вежа і вежа, є. Скажи мені, будь ласка,
Чому допомагають мандри, я зрозуміла. Чому вони заважають? Вони заважають чомусь в твоєму житті? Вони заважають, звісно. Заважають чому, усьому, окрім мандрів. Вони, дуже складно. Вони забирають все на себе. Так, забираються на себе. Дуже складно працювати над тими ж самими книжками, коли ти постійно мандруєш. Дуже складно будувати якісь особисті стосунки з людьми і з коханою людиною. Це дуже важко, але це, якщо до цього відносишся як до роботи і до любові одночасно, то якось це допомагає. Сполучати можна. Але, звісно, це складно, і це більш, напевно, найбільш складна робота з тих, що в мене колись були взагалі в житті. Ну це я для чого спитала? Щоб на сам кінець у глядачів не склалося враження, що все так класно, да? От все, кинемо зараз і підемо в професійні мандрівники. Це складно, але іншої роботи я собі для себе не уявляю. Кожному своє. Кожному своє. Дякую тобі дуже, дякую, що ти залишаєшся січеславцем, дніпрянином, став львів'янином. Ну, мабуть, зараз модно казати громадянин світу, тому що світ відкривається. Дякую, що ти приїжджаєш, дякую, що пишеш, дякую, що ділишся. Ну, як на мене, взагалі, ділитися в нашому житті – це найголовніше і найкраще, що можна робити. Приходь ще. Обов'язково запрошуйте. Дякую дуже за розмову. Це був Максим Біспала. Він має унікальну на сьогодні професію. Він професійний мандрівник, але ще він письменник, дуже цікавий співрозмовник і просто хороша людина. Дякую вам за увагу. До побачення.